Дітки, а ви знаєте, якими колядками будете дивувати ваших близьких на свято Різдва Христового? Окрім українських колядок, які ви знаєте, сьогодні ближче ознайомимось із традиціями зарубіжних країн та їхніми святковими піснями. У нас в школі відбувається свято, ми його назвали «Різдвяний подарунок». У нас сьогодні будуть звучати колядки народів світу, українські, польська колядка, чеська, німецька, англійська та єврейська. На мові оригіналу будуть співати дітки. Хочеться, щоб діти чим більше знали українських традицій, українських пісень, в даному випадку українських колядок, а також колядки народів світу. Діти Луцької музичної школи номер 2 за допомогою своїх вчителів вирішили об'єднати святкування Різдва Христового одночасно з кількома країнами світу. Вони вивчили чимало колядок, яких і навчатимуть вас. Найулюбленіша твоя колядка, яку ти зазвичай виконуєш? Найулюбленіша моя колядка – польська. Люляй же. Чому не українську обираєш колядку? Ну, бо тому що польська така красива більш і подобається. В Польщі святкують Різдво 25 грудня. У передсвятковий вечір господині готують 12 пісних страв, серед яких обов'язково повинна бути котя. На стіл кладуть трішки сіна, це як частинка ясел, в яких народився Христос. За польськими традиціями в цей вечір ніхто не повинен відчувати себе забутим, тому на сімейну вечерю запрошують знайомих одиноких людей. У поляків є свої традиції і свої забобони. І це правда. Перед святом можете і найти до сусідів, щоб щось позичити. Ніхто вам нічого не позичить, бо це погана прикмета. І з дому піде все щастя, якщо ви позичите щось. На ялинку у поляки ще вішають багато яблук, цукерок, горіхів і різний мішури. Це зазвичай робота дітей. А господині трудяться на кухні. Адже треба приготувати найсмачніші страви на всі ці дні, щоб було все на світі. А от ввечері 24 грудня на столі у них лише пісні страви. Вони за стіл теж сідають тільки з першою зіркою. Але є у них цікаві традиції. Господар стелить сіно під столом. Туди кидає молоток, цокиру і камінь для заточування коси. Пізніше туди будуть присідати діти і кукурікати, мекати, мукати, щоб тварини водилися. Стіл встановлюється обов'язково біля ялинки. Туди ставлять свічку, яку запалять під час вечері. Але перед початком святої вечері господар ламає оплатку. Це спеціально випечені білі коржі, лише з борошна і води, що означають чистоту помислів. Всі діляться нею, бажають щастя і просять вибачення один з одного. От я співав польську колядку «Люляй же Єзеню». Я вчу польську мову тільки рік і, звісно, її трохи важко співати, але якщо зрозуміти її суть, що розповідається в ній, то її легше вивчати. В польських колядках ніби співається про окремі моменти, наприклад, Марія Люляє Ісуса або інше щось, а в наших українських то загалом, що Христос народився і там про ясла, тобто такі різні моменти. Взагалі моя бабуся, ми дуже тісно спілкуємося і вона завжди мені розповідала про моє польське коріння. Ми часто розмовляємо по-польськи, і тому я хотіла вчити польські колядки, тому що це якби моє коріння, і далі досліджувати життя моїх предків, яке було в Польщі.
Чехії Різдво традиційно починають відзначати у святвечір 24 грудня. Символом Різдва і Нового року у Чехів є риба-короб, без якої не може обійтися святкування. У кожному будинку, на всіх майданчиках і в костелах встановлюють віфлеємські ясла або вертепи. Також чехи у різдвяну ніч особливу увагу приділяють ворожінню, тому що за повір'ям в цей час можна було дізнатися, чи буде людина здорова і щаслива. А тепер помандруємо на Різдво до Чехії, бо там теж на нас чекає просто чарівна ялинка. А на чеських дітей під ялинкою веселі подарунки від маленького Ісусика і Жіжка. На кожній площі, в кожному костелі і в кожному будинку встановлені ясла з маленьким Ісусом. І це дуже радує всіх і піднімає настрій. Всі живуть в передчутті свята. А з приходом першої зірочки на небі у родинах малим дітям роздають подарунки з-під ялинки. І всі сідають за стіл. А от головною стравою на святковому столі у чехів є короб. Обов'язково. А під кожну тарілочку кладуть лусочку короба. А ще монетку. Це треба носити в гаманці цілий рік на щастя. А страв на їхньому столі має бути тільки 9. Мені не було важко співати ці колядки. Мелодія весела, жвава, гарна. І я співала чеську, мені вона щось дуже нагадувала там пару слів українські. Народився Христос, Маруха, це несе, дружений день піднет нам. Діти Луцької музичної школи номер 2 заспівали 6 мовами світу. До цього свята вони готувалися 3 місяці. Вивчити таку кількість колядок було непросто. Працювалися з іншими мовами, трошки складнувато. Звичайно, що для сприйняття українські колядки дітям краще. Це звичайно, тому що вони її чують взагалі українську пісню в повсякденному житті. Но зараз діти навчаються в гімназії. Вивчають дуже багато мов – німецькі, польські, українські, навіть китайську мову вивчають. Тому переважна більшість видавалася таким дітям, які все ж таки мають якісь ази з мови тої чи іншої. Чи важко навчатися колядки іншою мовою? Ну, я так помічаю, що для менших дітей важче дійсно, ну, менші діти, тобто, але для старших, то я не скажу, що це важко, тому що якщо ти хочеш і маєш бажання, то важкого нічого немає. Не дуже важко було, але деякі труднощі були в піснях, були на різних мовах. Ми займалися не дуже довго, ми за місяць, за півтора десь ми були вже все вивчили і підготувалися. Мені було не важко співати іноземні колядки, тому що я їх вже деякі чула, а от мої відносини до іноземних, до зарубіжних колядок і до наших українських, тому що українські колядки нам уже всім дітям відомі, а от зарубіжні у них інша і динаміка, і лад, і тембр, і темп. У Німеччині Різдво Христове починається з 24 грудня. Невід'ємним атрибутом свята є спеціальний різдвяний кекс «Штолен». Його випікають із пісочного тіста, родзинок, прянощів і горіхів. Цікаво проводити Різдво у кожній країні. А як по Німеччині його святкують? О, теж дуже цікаво. Особливо для дітей. Це казкове свято. Його святкують у святу ніч з 24 на 25 грудня, а потім мають іще 2 вихідних – 25 і 26 грудня. Усі родини 24 грудня сідають за великий стіл і чекають Санта-Клауса з подарунками. А з 1 по 24 грудня усі готуються до свята.
І щоб легше було його чекати, то дітям дарують календарі із зворотнім відліпом, з віконцями або дверцятами на кожен день. Діти повинні щодня відчиняти лише одне віконце і виймати сюрприз. Це сувенір, цукерка, іграшка. От цікаво, цей період називається адвента, і в перший тиждень виготовляють віночки з ялинових чи соснових гілочок, прикрашають їх традиційними стрічками темно-червоного і зеленого кольору та іграшками, шишками. На чотири боки ставлять по свічці на кожен тиждень одну. Раз на тиждень під цими віночками запалюють свічки і співають гімни Різдву. У євреїв свято називається Ханука, що в перекладі означає оновлення. Його відзначають з 20 по 28 грудня. А сталося це диво ось як. Люди запалили свічку, люди запалили на горі лампадку, а в ній було дуже мало олії, якої могло вистачити лише на один день. Та попри все, лампадка горіла всі 8 днів, що було справжнім дивом. З того часу євреї і відзначають свято свічок. На честь його співають пісні. Для тебе цінне свято Різдва Христова? Мене цінне, тому що Ісус Христос, Він народився, і це велика радість. Ой, я дуже люблю зиму, і свято Різдва – це, напевно, найулюбленіше моє свято, бо я провожу його своєю сім'єю, і теплі такі почуття. Дуже люблю свою сім'ю, і тому Різдва для нас найголовніше свято. Цінне тим, що це свято найбільше, тому що від нього це свято було, і від цього свята пішла Пасха. І цінне воно тим, що в цей день народився Спаситель світу. А ось у Англії напередодні Різдва усі збираються на Майдані біля головної ялинки, після чого відправляються за святковий стіл. За традицією усі діти пишуть листа з побажаннями і кидають його в камін. У святвечір діти лягають спати лише після того, як їм прочитають молитві та різдвяні історії. А до цього вони залишають пиріг з фаршем і молоко для Father Christmas, і морквинку для оленя, а інакше подарунки не чекай. А от вже 25-го на Різдво всі стоять дуже рано і дістають від ялинки свої подарунки. Який там уже сон, але стільки радості. В обід вся родина збирається в одному домі, з'їжджаються родичі з усіх усюди, щоб відсвяткувати Різдво усім разом. Потім розгортають подарунки, а в 3 години всі слухають промову королеви. Потім ідуть до костелу. А от на столі у них запечена індичка і ніякої іншої птиці. Це вже давня традиція. Цікаво, що в Англії дуже поширено вітати один одного листівками. На них пишуть найкращі слова побажання. А от з колядками ходять до Різдва, а не так, як в Україні. Jingle bells, jingle bells, jingle bells.
мали змогу почути колядки кількох країн світу. Без сумніву, усі колядки по-своєму красиві та мелодійні. А якою є українська пісня? Українські колядки співають українською мовою, ну це чуть-чуть легше. А остальні колядки, німецькі, французькі, то вони співають такими мовами, якими от німецьку пісню співають німецькою, і це чуть-чуть тяжче. От, в українських колядках там інший, може там одна сумна, одна весела, в неї слова такі, в другої такі. Так само і в польських, французьких. Слова інакші, музика інакша, ритм інакший. Чим відрізняються українські колядки від закордонних? Вони відрізняються своїми мовами, вони відрізняються, беруть своїми, наприклад, мелодійністю, тональностями, ну, майже всім. Колядки співають, як правило, на Різдво. І колядками вітають всіх. І в кожного народу є свої колядки, свої традиційні колядки. Не можна казати, що в одного народу там негарні колядки. В кожного по-своєму гарні малозвучні. Різниця між тим, що в кожної є свої традиції, символи, і ми маємо їх поважати. Сьогодні ми співали різні колядки різних країн, і я не можу їх порівняти, тому що вони всі для кожного народу вони дорогоцінні. Ну, мені було приємно їх співати, тому що я, можна сказати, що побувала в кожній країні. Віддала частинку себе та взяла щось нове для себе. Україну з усім світом об'єднує колядка «Щедрик-щедрик». Молоді української колядки використовують та заспівують і у Англії. Я знаю, що «Щедрик» колядка написав композитор український, а зараз її співають в усіх країнах світу. І навіть не визнаю, що це написав саме український композитор, тому що колядки, вони зближують народ, і в них об'єднує тема народження Ісуса Христа. І тому навіть неважливо, де вона співається і ким вона співається, головне, щоб ми доносили це до всіх людей і передавали спокон віку. У колядці найважливіше співати її від щирого серця людям, які тобі не байдужі. Також важливо знати, що ж оспівується у колядках. Заспівують, як колядують українські діти, заспівується те, що потрібно шанувати людей, що потрібно брати. Не забувати свої традиції. Усі колядки об'єднує тема народження Ісуса Христа, але всі вони відрізняються не схожістю на інших. Тобто, наприклад, німецька своєю легкістю, про дзвоник, а єврейська своєю мелодійністю, ну і, звичайно, українська, у якій вливається вся душа нашого народу. Хай буде хліб у кожній хаті, і щоб до хліба все було, щоб добрі всі були багаті, і щастя в кожен дім ішло. Щоб доля ваша розквітала, і щоб удача в дім ішла, щоб пісня душу пригортала, і завжди в серденьку свіла. І щоб ломилися комори від сала, м'яса і ковбас, і до гірків та помідорів, і щоб добро було весь час. Із переспіваних колядок ви, сподіваюсь, почули ту, яку вже з нетерпінням кортить вивчити до свята Різдва Христового.